І далі продовжуємо з новими подробицями ракетного обстрілу Києва та області. Рашисти атакували Фастів, а ще столицю. За словами речниці ДСНС Світлани Водолаги, у Києві є два влучання. Одна з ракет потрапила в житловий комплекс, є потерпілі. На цей зухвалий обстріл вже відреагував голова Офісу президента Андрій Єрмак, його радник Михайло Подоляк. Подоляк назвав обстріли Києва у день візиту генерального секретаря ООН листівкою з Москви. А за словами Єрмака, це зайвий доказ того, що всім необхідна якнайшвидша перемога над Росією, а Україні потрібно більше допомоги та більше зброї.